Близько 400 бійців батальйонної тактичної групи 80-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України відправилися з Чернівців у зону проведення антитерористичної операції на схід України. На залізничній станції зібралося чимало проводжаючих – батьки та діти, наречені і друзі. Жінки плакали, бійці жартували та рішуче загружали речі. Куди саме направляються, не знали, але підготовлені до всього. Забезпечення дійсно, навіть не вірю, що таке забезпечення зараз може бути в Збройних силах. Як і в навчальному центрі, так і тут забезпечили повністю формою, і ну все усім, що потрібно. Ну і харчування зрівняти, як колись в радянській армії мене кормили. Тут то велика різниця, дуже великий плюс. Ми відправляємось після навчання, четверта хвиля мобілізації, після навчання відповідних навчальних центрах. Пройшли тут злагодження бойове, і зараз всі разом відправляємося в зону АТО. Ми готові, звичайно, готові туди їхати. Ну де будемо, не знаємо, куди судьба закине. У складі бригади на схід відправляються як новобранці, так і бійці після ротації. Також не тільки буковинці є представниками відомої 80, каже військовий комісар Чернівецької області Віталій Чурай. Провели ротацію, докомплектувались до відповідного штату, звільнили хлопців, яких повинні були звільнитися, які бажали звільнитися. Провели бойове злагодження і відповідно бувають сьогодні в район бойового призначення. Вони повністю забезпечені, обмундирування вони були забезпечені під час призову в навчальних частинах, що тут більшість із навчальних частин прибула. Що стосується засобами захисту, от вони тут укомплектовані, дозабезпечені в повному обсязі і відповідно бувають в район призначення. Є принцип екстериторіальний принцип комплектування, тобто там, де даже військова частина дислокується, не кажучи, що вона вбуває в район призначення в іншому місці, як правило, не укомплектовується тими призваними за мобілізації, де проходить військова частина. Контрактникам надається те право. Ті, які виходять, призиваються на військову службу за контрактом, вони самі обирають військову частину, де бажають проходити військову службу, посаду і відповідно призиваються, якщо відповідають всім тим умовам, які до відповідної частини, до відповідної посади пред'являються. Перед від'їздом солдатів благословив священник. Ви велику місію творите. Вона не перевершена, ніхто її не може перевершити, не може навіть розказати. Але я вас єдине, що прошу, збережіться. Ангела-хранителя всякому і кожному. Будьте мудрими, ангела-хранителя всі. Боже благословення хай завжди буде з вами. Заграв оркестр і потяг рушив на схід. Тетяна Таран, Василь Стевчанський, Чернівці ТВ.